Украинские правозащитники презентовали список душителей свободы слова в аннексированном Крыму. Среди них российские и крымские чиновники, работники силовых правоохранительных и судейных органов, члены крымской самообороны и руководители пресс-центров, которые препятствуют работе журналистов и свободному волеизъявлению крымчан. Всего в списке более 60 человек. Власне, суб'єкти, яких ми включили в список, їх можна умовно поділити на декілька категорій. По-перше, це російські та кримські чиновники, які причетні до переслідування журналістів. По-друге, це представники кримської самооборони, які відзначилися тим, що нападали на журналістів, незаконно затримували, били техніку і вчиняли багато інших злочинів, які до цього часу не розслідувані. Це співробітники силових та правоохоронних органів, які тиснули на журналістів, відкривали, фабрикували проти них справи. Це керівники прес-центрів, що складали списки неугодних журналістів, чорні списки людей, яких потім не пускали на певні офіційні заходи в Криму. І, зрештою, це, скажімо так, громадські діячі, які причетні до переслідування журналістів та розпалювання пропагандистської війни проти України.